Привіт! Продовжуючи тему українського традиційного костюму, народного костюму, сьогодні розкажу вам про дві книжки, які є не тільки цікавими, і вони не тільки прикрасять домашню бібліотеку, але вони є дійсно корисними саме в роботі театрального художника над виставою. Перша книжка, яка особисто мені допомагала не один раз, називається «Історія українського костюму», авторка Тамара Ніколаєва. Таке невеличке видання в твердій палітурці, це видавництво «Либідь», 1996 рік. Але це насправді дуже-дуже корисна книжка. Саме такою вона стала для мене. Чому? Тут насправді дуже хороший текст, тут багато чого можна для себе знайти. І про те, яку тканину використовували в той чи інший період, чи в тому чи іншому регіоні, які там були особливості крою, або зав'язування якихось поясів, яке взуття хто носив і так далі. Тобто багато таких дуже важливих моментів для того, щоб мати якусь основу і від того вже фантазувати, так? По-друге, ця книжка має кілька типів ілюстрацій. Ось для мене був найціннішим ось такі схематичні малюночки, які показують різноманіття крою, форми різних елементів українського костюму. Сорочок, штанів, кожухів. Бо коли треба, наприклад, придумати ось там персонаж в кожусі, який той кожух, згадуєш, який там був кожух у твого діда, та такий. Але коли ти береш цю книжечку, ти розумієш, що тут є 5-6 видів цього кожуха, або українська народна плахта, та як тут є схема, як вона замотувалась, як вона теж розкроювалась, є різні види по візерунках, по регіонах. І це дуже корисно, саме як такий робочий момент. Ну і, звичайно, тут є багато кольорових ілюстрацій, які показують і орнаменти, і, знову ж таки, форму, якісь особливості цих всіх елементів. І ось, до речі, якісь робоча моя замальовочка з книжечки лишилась в якості закладки. Ось таку книжку я би точно радив мати вдома на поличці, вона вам стане в нагоді. Тут дуже багато корисної і цікавої інформації. Друга книжка зовсім інша. Це велике, розкішне видання в твердій обкладинці з тисненням. Тут багато сторінок, воно велике. Це видання 2003 року, це видавництво мистецтва. Книжка називається «Український літопис вбрання», авторка Зінаїда Васіна. І це книжка художніх реконструкцій. Як зазначається, тут розкривається період 11 тисяч до нашої ери і до 18 століття. І що от цікаво в цій книжці, що ціни в цій книжці, що дійсно, як вдягалися, яке вбрання було в українців, в того населення, яке було на наших територіях, от ще з часів до нашої ери і там до Київської Русі, ми фактично не знаємо, тому що у нас не збереглися ці костюми, не зберігся цей одяг. Ми можемо проводити якісь аналогії з європейським костюмом, бо там народні костюми у нас збереглися. Можна піти в музей, подивитися, ага, ось зразки українського костюму такого-то села 18-го, там 19-го століття. А ось саме період сарматів, період Київської Русі, скіфів, давніх слав'ян. Це лише невеличкі елементи, якісь прикраси, якісь там шоломи, зброя, якісь ювелірні елементи одягу, фрагменти тканини. От, власне, ця книжка, вона показує, як по цим знахідкам археологічним можна реконструювати цілий костюм той чи іншої доби. І це дуже корисно, і це дуже класно. І книжка поділена на розділи, там епоха бронзи, сармати, Київська Русь і так далі, і так далі. І що класно, що тут ось подається і великі такі кольорові малюнки вже, як реконструювали цей костюм, але найцінніше там для мене це
те, що тут є фотографії і замальовки саме цих археологічних знахідок, по яким робилися ці реконструкції. І саме от ця документальна частина, вона, мені здається, дуже цінна, тому що від неї відштовхуючись, ви вже можете робити свою якусь там реконструкцію чи фантазію. І це дуже класно, що в цій книжці воно все зібрано докупи. І воно полегшує вам життя, не потрібно шукати годинами щось в інтернеті або по десяткам різних книжок. Ось. Тобто це дві такі робочі книжки, але вони так само корисні не тільки для художника, який працює в театрі з костюмами, але я думаю, вони насправді корисні для будь-якого українця теж, тому що, як я казав раніше, важливо знати історію, культуру свого народу і тої землі, де ти живеш. І це дає тобі якусь впевненість у сьогоденні і оптимізм в погляді у майбутнє.